Увага! Цей дослід можна проводити тільки під наглядом дорослих. Привіт! Сьогодні ми будемо творити справжні дива. Нам знадобляться розчин крохмалю з водою, холодна вода, спиртовий розчин йоду, вогнетривкий посуд, сухе пальне, пробірка з тримачем. Додамо у розчин крохмалю кілька крапель розчину йоду. Ми вже знаємо, що це якісна реакція йоду з полісахаридами амілозою і амілопектином. А тепер спробуємо нагріти суміш. Під час нагріву обов'язково тримайте пробірку горлочком від себе і рівномірно прогрівайте рідину. Ой, що відбувається? Розчин втрачає колір. Він стає прозорим. Як так? А просто під час нагріву нестійке з'єднання включення йоду з амілозою руйнується і суміш знебарвлюється. Але і це ще не все. Зануримо пробірку у холодну воду. Диво та й годі! Розчин знову набуває кольору. Чим більше ми охолоджуємо його, тим яскравішим він стає. Нічого магічного. При зниженні температури поновлюються всі зв'язки і їхні властивості. Цей дослід демонструє нам оборотність хімічних реакцій і участь температури у цих процесах. Раджу повторити, але тільки під наглядом дорослих.